Марш захисників. 28-й День Незалежності зібрав у столиці учасників Революції Гідності, бойових дій, волонтерів, капеланів та родичів загиблих на Сході військових. Взяли участь у марші й кілька сотень прикарпатців, серед них майже 70 коломиян. Про це повідомляє наш колега, оператор НТК Андрій Флоря, учасник бойових дій. Він теж брав участь у велелюдному дійстві у столиці. Десятки тисяч учасників маршу виконали державний гімн України та хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих в українсько-російській війні. Нагадаємо, ідея проведення маршу захисників виникла після того, як президент оголосив, що традиційний парад 24 серпня не проводитимуть. Thank you.